Доброго ранку, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Все-таки я вирішив сьогодні зняти продовження мілки, друга частина, то що ми вчора їли з карамеллю. Та сьогодні все-таки ми попробуємо ще раз цю мілку, але вже з кавою. Через те, що вчора в мене зуби боліли, і зараз ми переконаємося, що як я вип'ю з кавою, будуть боліти чи не будуть? Мені здається, будуть. Ну подивимось. Тому давайте схочеш реагувати. Ну і звичайно по традиції коментарі в кінці зачитаємо. Поїхали. Деніс Френді реагує, Деніс Френді реагує. Сьогодні буде він їсти. Ну, самі розумієте, то що було. Мілка, альпійське молоко, карамель з кавою, кавою, кавою. Поїхали їсти. Блін, я чуть собі ножкою стульчика по коліну не вдарив. Буває. Так, добре. Блін, кава трошки прохолодна. Бо то вже я робив трохи пару хвилин назад, тому мікрохвильовка. Нехай зігріє. Так, добре. Що вам розказати? На жаль, не знаю, чи буде актив під цими останніми роликами. Я перерахував, я вчора, за вчорашній день, загрузив рівно 10 відосів великих. Шортів, ясно, там більше. Ну, але шорти таке, залетить, не залетить. А тут взагалі може не залетіти. 10 відосів, це навіть актива мені не знаю. І мені вже почали писати, що типа, наш так багато залив, давай хоч кожного дня по одному цьому відосі з Болгарії, а не все зразу. І зараз ми не успіємо прокоментувати. Ну я хотів за 10 все залити, не знаю. Ну подивимось, може буде актив від вас, може не буде. Я відки знаю. Не знаю, зараз подивимося, чи ви хоч щось там трохи лишили, чи взагалі там суто нуль коментарів. Вчора було нуль коментарів. Подивимося, чи сьогодні хоча б один-два хоч написали. Ну не знаю. Не знаю, чесно, що казати, типу, сам ви. Ну, я хотів, знаєте, самий популярний канал на Ютубі, T-Series. Він кожен день теж щось там по пару тисяч відосів вигружає, але, блін, у нього 200 мільйонів. Ну, а його в середньому дивиться теж по 15 тисяч, по 20, кожне це відео. Це, що він викладає. Ну, погодьтесь, на каналі, в якому 200 мільйонів, самий популярний канал на Ютубі, всього 20 тисяч. 30 тисяч кожне від, ну, але, бо кількість публікацій. Ну, коротше, це теж трохи тупо, але хоча б хоч щось, але ви скажете, Деніс, ти що, самий популярний канал, щоб ти грузити свої відосів? Ні, але мені просто це подобається. Якщо мені подобається, то мені подобається, я це вигружаю. Тому якось так. Незрозуміло, звичайно. Це піна, не люблю. О, тепер то, що треба. Так. Ну що, зараз ми зацінимо. Бо ви пам'ятаєте, тут є дві частини. Я вчора прочитав, що це до 29 вересня. Що ми могли б або 10, або навіть 23 серпня чи 30 серпня. Думаю, пішло воно. Їмо зараз. Бо зараз батьки з'їдять і нічого не лишиться. Добре, let's go. З кавою. Я думаю, нема мені дві робити кружки потреби. Ми тільки пару штук з'їмо з цією одною каву. Кава закінчиться, підемо читати коментарі. Думаю, що це відео не дуже довго буде, але подивимось. Ну, уже краще. Я знову якийсь такий сонний, не знаю. Вроді би спав, а вроді би не дуже. Ну що ж, можна ставити 9 балів, не знаю скільки. А я вчора поставив. Ну, тепер добре. З кавою то, що треба. Ну, напевно, 9 з плюсом. Бо реально. От з кавою, як хто буде це брати, пити найбільше. Я казав, що я з Нескафе попробую. Ну, це звичайна кава без Нескафе. Нескафе буде, я не знаю, це вже більше, ми це їсти не будемо, бо це батька, і так пару штук лишається. Ну і коротше, розкажу вам за день народження. Позвонила сестра, ну ця двохюрідна, що подарила нам оцю мілку. Вона привітала, може навіть таке буде? Ця мілка може і мені на день народження, а може... Ні. На день народження мені оця футболка якраз вона мені прислала. Бо це вона мені прислала з цим... Ще раз, хто не бачив, з цим мопедом. Оце.
Оце подарунок її мені на день народження. Так, то значить Мілка це загально для всіх. І що ще? Вона сказала, як будеш мати можливість, можеш приїхати до нас в Польщу, типа разом проведемо час. Я такий думаю, прикольно було би. Я вже в Болгарії був. Ну, не в тому суть. Просто, ну, я, ми не можемо лишити, типа, дім зараз. Ну, не знаю, якщо буде якась можливість, фік я знаю. Коротше, запутано все. В принципі, там безпечніше. Зараз купа всяких тут небезпек. Так що таке, але не знаю. Поки що не можу на це нічого. Прикольно би було, але не знаю. Коротше, не прикольно. Подобається своє, свій дім, ти все. Напевно, не знаю. Складне питання. Давайте, ще пару штук, уже кава, до речі, закінчується. Як завжди годину не взяв, але нічого, я так встигаю. Бо то я знімаю перед 10-ю, а треба публікацію на 11-11, тому спакуха. Окей, коротше, все нормально. Фіналочка. Все супер, просто за дуже солодке. 10 не можу поставити, поставлю 9 з плюсом. Мені здається, вчора поставив 8 з плюсом. Або просто 9. Ну, коротше, 9 з плюсом. І не знаю, яка там оцінка. Коротше, з кавою найкраще. І зуби вже не болять так, як вчора боліли. Тому пробуйте. А зараз зачитаю вас. На коментарі піде все одно. Але ні, не піде, бо то, що... Там вже, напевно, пару коментарів всього, але що, напевно, не піде так багато часу. Можемо. Хто його знає, треба руки повитирати. Добре, тому пробуйте, хто буде це мати собі на увазі. Хто? Ну, хто це собі купить там. Коротше, ви прикиньте, буквально пару хвилин до зйомки, як я ну, мав вже починати це відео, вибиває мені коментарі, ну, сповіщення, що написав DJ PS, то Матюк. Матюкнувся і каже, у тебе списало, цей, списав, Ютуб списав 59 лайків на відосі з тим, з день народження. Я зайшов, і дійсно там 20 чимось. Добре, хоч, скільки, 6 лайків, хоча б не на відосі, а хоч 20 чимось лишилося, але це трендець. Ви поставили мені 59 лайків, Ютуб списав. Йдемо в іншу кімнату, мені вже це бісить. Чекайте. Зараз, секундочку, йдемо, коротше, у велику кімнату. Тато просто свині там готує, шарудить, я теж... Мене це дратує, я себе самого не чую, не то, що вас, дружні. Коротше, списав. Це капець. Дякую з одної сторони, Ютуб, що ти мене розкрутив по Ютуб шортах до майже 19 тисяч підписників, але я тебе все одно не вважаю. Через те, що люди реально привітали мене, ти списав коментарі, там було понад 100 коментарів. Ти списав, лишилося я не знаю скільки. Десь 60 коментарів, що, ну, дивитися не будемо. А по-друге, якщо люди поставили майже 60 лайків, ти лишив 25 чи 23. Ну, що це таке? Це капець. Знаєте що, в інстаграмі ви мені поставили понад 35 лайків під кожною фоткою останню. Жодну не списав. Інстаграм жодного лайка не списав. Тому, чому я вчора лишив, я, до речі, вчора лишив вам посилання у каналі на свій інстаграм, хто ще не підписаний, дофіга не підписано. Коротше, Деніс Френдлі, уводити в інстаграмі, можете мене, хто хоче, хто розуміє, яка ситуація, що Ютуб нагло списує лайки, ви можете мене підтримати, зайти в інстаграм і там поставити 50-60 лайків. Інстаграм точно не спише, бо ми тоді, я вас попросив, ви поставили 30-35 лайків, жодного не списав. Тому переходіть в інстаграм, там я виклав пару фоточок, але я не виклав з днем народження. Ну, ні, я просто написав дякую за привітання, це було просто фотка з прев'ю моїх відосів раніше. Тому, коротше, просто, хто хоче мене підтримати і там поставити 60 лайків, просто в інстаграмі поставити. Бачите, це Ютуб нагліє, а інстаграм трохи... А інстаграм не нагліє. Ну, тільки підписки списує. Але по лайках все окей. Тому ви зрозуміли. Хто хоче, давайте в інстаграм тоді. Якщо можете. Якщо ні, то ні. Стрима, до речі, на день народження не запустив. Хоча багато просило. Ну, окей. Поїхали. Відок... Ого, 3 коментарі. Ну, хоча би... Ага, тепер пішли, та? Ну... Варто було очікувати, що не буде більше. Чим більше контенту, тим менше активу. Погнали! Лего Фокс, Болгарія повертається.
Так. Містер Бістер, жаль, що через те, що ти як робот повикладав так багато відео через і через це активу може не буде. Та, напевно, але може за тиждень хоч від сили на кожному відео по 10 коментарів. І то навряд чи, напевно, 5-6. Нічого сказати. Я захотів багато викласти. Сьогодні одне велике відео. Вчора хотів більше, бо там плюс Болгарія, плюс це. А 20-го знову багато контенту. Коротше, нічого сказати. Крістіна Матвієва, чому тільки міста у Болгарії ти тепер вигрузив? Где море? Море буде нічна Болгарія 20 серпня. І, і в день я просто знімлю, як дівчата танцювали. Там музику треба вирізати, вставити іншу. А море я вже, до речі, все виклав у червні, бо походу моря вже більше не буде. Ну, бо море як море. Мені було влог містом показати, а от море щось не до кінця познімав. Так, тому так получилося, що море не так зняв, як... Коротше, море мало що зняв. Так, бо більше купалися, ніж якісь влоги. Ну, було щось там треба. Може, ще й десь є у мене на 10 жовтня, 10-20. Ну, подивимось, коротше. Так, давай наступний відос. Цей раз нажав The Friendly Dennis, того, що... Ну, типа, це The Dennis, а я поміняв. Добре. Так, в чаті щось було, там взагалі активу не було із-за того, що видно, не закидає. Як... Ну, чекайте, подивимось, що чатик був. А, я поняв. Колега написав по Ютубу і я. Коротше. Я зрозумів фішку Ютуба. Чим ти більше викладаєш відосів, і байдуже, прем'єра, не прем'єра, не вибиває сповіщення. Бо пам'ятаєте, ми тоді одне відос всього лиш викинули, виклали на прем'єру. І скільки було активу у чаті? Понад, я не знаю, багато було. І лайків теж. Бачите? Ну, то це я собі маю казати. Бачиш, Денис Фрейн, бачиш? Ну, тому понятно фішку цей Ютуб. Наступні коментарі. Так, добре. Тут прем'єра не... Оце влог мав би вам трошки зайти, бо ми поговорили там про життя, трошечки про все. Пішли. Крістіна Матвієва, я рада, що твоя мечта збилася, і ти був в Болгарії. Та, дійсно, мрії збуваються, коли тобі допомагають. А сам найкраще сам на цьому собі заробляти, ти їдь куди хочеш. Тому ось такі справи. Та. Далі. Містер Бістер, Бруно Легенда. Безумовно. Лего Фокс, а коли нічна Болгарія буде? Я ж уже мільйон разів казав. 20 серпня. 20 серпня на каналі. Замість червня, тоді 20 серпня. Містер Бістер, чому моря не зняв? Того, що 20 серпня буде нічне море. Там ми пройдемося містом, і буде нічне море. Та. Тому чекаю. То буде найкращий влог. Блін, якби я хотів від вас хоча б 200-300 перейдено на тій преміум контенту, але не буде. Не буде. І знаєте, я би спеціально хотів раді того відоса закинути той відос в рекламу на Ютубі. Щоб хоча б 500, але що платити за 500 перегляд, 500 тисяч, хоч переглядів на тому відосі назбиралося. Бо то преміум контент, але, блін, мати чуть не 20 тисяч на каналі і рекламу заказувати, та пішло воно в жопу. Не знаю, не буде, то не буде. Ну, обіцяйте, що хоч підтримайте 50-60 коментарів, якщо Ютуб не спише. Тому мені пообіцяйте. Та, ми пішли далі. Так. Так. Знаєте, чому, до речі, ваші коменти, напевно, списали під днем народженням? Скоріше за все, то, що він побачив, що коментарі перевищують як значок число переглядів. І через той списав, якщо переглядів менше по цифрі, ніж коментарі, він списує, зрозумів. А ви просто хотіли привітати. Ну, йому байдуже. Так, далі. Це вже домашні реакції. 4 коментарі. Ну, нічого. Мені кажеться, що напідки Snickers... Twix і M&M's тільки для привлечення внимания, а у них нет нічого вкусного. Но ти попробуй і на відео, і потім зробиш виводи. Там немає нічого смачного, але ти попробуй на відео, бо мені цікаво. Та-то можна обзори на Ютубі подивитися, та й не купувати. Ну що я хочу на рахунок цього сказати? Може і так, раді звернення уваги, бо то, що Чупа-Чупс теж мене, як ти кажеш, привлек внимання, привернув увагу. Тому я купив, ну не знаю. Десь одне можна взяти і більше не брати. Зацінити там чи твік. Але там купа і Twix, Snickers, M&M's. Щось одне треба, M&M's, напевно, вибрати. Містер Бістер, чекаю Twix чи M&M's на пінь. Не знаю, не обіцяю, але поки що просто чекай. Та. А чому ти так багато викладаєш? Того, що кругле число, багато контенту. Все. Lego Fox, я таке ще не їв. Що ти не їв? Бо тут навіть я назву дам протягом дня. Я дам, не забуду. Це оці, це бісквіти, та, з бананом, ну, окей. Дальше. Френдлі Дейн. Дуже дружньо, у мене для... Коменти закрив. Дивіться, в чому річ під цим відео. Я
позначив, це відео не для дітей. Ну, Ютуб чомусь його закрив, бо це ми тут пили чупа-чупс, я не знаю, може щось я дитячу якусь фразу сказав чи що. І він подумав, що це відео все одно для дітей. І нічого не можу зробити. Я нажимаю на цьому відосі не для дітей, а воно все одно не відкриває коменти. Так само було з відосу про русалку. Я просто познімав на морі русалку, і Ютуб закрив коментарі. І ви не можете прокоментувати. Видно, він подумав, що русалка це дитяче щось, і все одно не можна лишити коментарі. Прикол в тому, що навіть у Бруно можна під деякими відосами коментарі писати. І це мультик. А можна писати, а у мене відос про русалку, Ютуб просто не дає коментарі. Дебіл. І все, цей бот Ютуба задобав. Це боти роблять, це не люди, я вам кажу. Над цим сидять. Так. 24 дитини. 3 коментарі, поїхали. Одні й ті самі пишуть. Ну, хоч дякую за одних тих сам. Поїхали. Містер Бістер, я по рофлу зробив шорт, щоб ти не кривився на відео. Та я поняв, типа, ти постібався з мене в шорті, що о, подивіться, які в нього прев'юшки. Ну, я по рофлу роблю для привернення уваги, так. Кристина Матвієва, обідно, що Ютуб даже коменти почистив із-за большого количества коментів, ведь почти всі, хто тебе смотрить, хотіли тебе поздравити. Та, обідно, ну що зробиш? Ютуб просто, я пояснив, через те, що число перевищило коментарі більш ніж число переді, а число переді завжди має бути найбільше. Все рівно, що там, чи лайки, чи все одно має бути найбільше. І тому він списав, я так думаю. А лайки міг не списувати, бо все одно лайків було менше, ніж, ну... Кому мені що пояснювати? Крістіна, давай ще з кавою. Що? А, це мілка ми їли. Деніс Френлі говорив. Відео попробуємо саме в цьому відео. Не відео. Тут з польською перекладу. Ну, ми вже сьогодні з'їли, тому чекай вже зараз. Ну, коли відос вийде, ти подивишся. Вже вийшло. Ну, зараз це, що ми з'їли. Містер Бістер, ні, я таке ще не пробував цю мілку. Ну, я кажу, це, походу, новинка польська. Так, хто буде, може зацінити. Кого буде в магазині, чи хто буде в Польщі зараз, теж може собі це купити. Лего Фокс, а чому під відео з чупа-чупс напоєм ти закрив коментарі? Я ж тільки що пояснив, це не я закривав. О, бачиш, тобі навіть відписали. Це не я закрив, це Ютуб закрив. Я не можу нічого зробити з цим, так. Тому до мене не питайся, це не до мене питання, їсть. Яке? 4, добре, щоб я орієнтувався. 1, 2. Це, блін, падає і падає цей. Торт настільки великий, що Денис тільки один шматок зміг до кінця з'їсти. Ну, блін, по-перше, перед цим їв що, мілку, та. Я мілки оцеї шоколадки наївся. Потім ще цей торт. Зараз. Ну, та й не улізло. Що ти, хлопче? Класний торт тобі подарили на день народження. Подякував, але це не мені, а загально. Ну, і мені теж. Крістіна, да не смог ти з'їсти ті кусочки торта, котрі ти розрізав. Ну, воно і понятно, він же огромний. Ну, ти сама все сказала, та. Що мені ще добавляти? Так, ресторан поїхали. Хоч радую, що хоч під цими всіма відосами є хоч пару активчиків. Ну, бачите, все-таки є. Дякую за цих постійних, хто написав. Плацівці супер, подякував. Надіюся, хоча б за тиждень ти будеш... Тут буде актив під всіма цими відео з ресторану «Булгарі». Надіюся. Ну, я теж надіюся, але... Плачевно, скоріш за все, теж буде, як того разу. Бо бачите, я навіть знімав багато шортів, просив, щоб ви коментували, що за червень ті «Булгарі». Ніхто майже... Там лише один відос з Болгарії прокоментували до 30 коментарів з ресторану, більше не коментувало. Ну, я розумію, у людей є інші з моїх підписників справи, там, може, хтось ще... У мене в більшості аудиторії школьники. Зараз, наприклад, багато готуються до 1 вересня, хтось, якщо з дорослих, то на роботу ходить, і нема часу мої відоси. Ну, я розумію, що є, залітають, що багато коментують, але, напевно, це лише одне відео, а не все зараз в Болгарії, ти ці всі відоси. Коротше, будемо дивитися, як ці відоси будуть протягом тижня, 2 тижнів, 3 розвиватися по коментарях. Подивимось. Добре. Так. Чому тільки їда із ресторану? Чому не море, пляж Болгарії? Тому що Болгарія, море, я ще заглив у червні місяці. Тому переходи і в червні коментуй. Бачите, не дивилися ви тепер мені коментарі. Я ж знімав море ще в червні, а ви до мене претензії. Так, далі, ще 2 відоси. Ну, дякую, хоч трошечки щось є. Я думаю, взагалі по нулям буде тут під цими всіма відосами. Крістіна, ти просила нас, щоб під цими відео було багато актива. Это невозможно. Ти загрузив вчора 10 цих відео, аудитора навіть за місяць не посмотрить їх. Ну, а бачиш, хоча б ви 1, 2, 3 подивилися. А якщо 1, 2, 3 подивилися, може 4, 5, 10 ще може теж прокоментує. Хто зна? Містер Бістер, що ти п'єш? Звичайно, воду чи спрайт? А, ти що ти маєш? А, це чи що?
Це, походу, лаймовий сік. Це не... Це, блін, що то було в нас? Це, походу, лимонний сік з ресторану ми пили, та. Лимонний сік, та. Чи лайм і лимон, щось таке. Та, ну, подивися там відео, зрозумієш. Містер, мені торт рожевий не більше сподобався. Оцей, чекай. Блін, як це казав? Паріне. Дружні на зв'язку, де не здружні. Зараз ми... А от мені сподобались оці зефірки білі, ніж розовий. Та не дуже мені оце якийсь торт. Ну, а ти ж його навіть не їв. Ну, може, на вигляд йому. Ну, на вигляд, може, ще непоганий, але на смак лише зефірки мені з цього всього сподобались. Добре, останній відос, поїхали. Hello, так, Деніс Френлі їсть сосиску. А, це я лише два відоси дав назву. Я сьогодні даю всім назву. Так, мені у відео... Мені відео у ресторані, кстати, більше подобається, ніж на кухні. Друга атмосфера, природа, немного слышно, музика, офіціанти ходять, це інтересніше, ніж просто у себе на кухні. Та, погоджуюсь, бо... Я як сидів у Болгарії, тут у ресторані, такий повітечко, файно. А я би, наприклад, навіть у Франківську, якби сидів у ресторані, мені крінжово би їсти було на камеру, через те, що... Мене би оточили всякі там люди. І це було би крінжово. А тут теж то саме, але вони хоч не розуміють моєї мови, тому я трошки виграю. Та. І було прикольно, якийсь новий контент, новий формат. Тому і залив вчора. Та. Але забагато залив, ну пофіг. Добре, далі. Сосиска дуже велика. Ну, вона дуже мала, але я поняв, Рофл. А ти познайомився з офіціанткою? Ні. Не познайомився. Lego Fox, менше викладай відео, це реально багато. Десь відео за день, де ти їш і щось розкажеш. Добре, будемо менше викладати. Ну, ці всі дні буде по одному до 20-го. Знову пушка-ракета вас чекає. Ну, все залежить від вас. Хочете, коментуйте. Не хочете, до побачення. Що? Що я тут можу зробити? Нічого. Якщо немає аудиторії, я нічого не, з цим не зроблю. Так, це ми читали вчора. А ну ж, давайте глянемо. Йоп твою, це капець. А де той коментар містера Бістри, що YouTube видало? DJ PS, точніше. А, вот він. Ага. Все-таки YouTube 59 лайків списав. Ну, дійсно було 59, майже 60. І тут, ну, бачите, дивіться, але теж непонятно. Дивіться, все-таки відос набрав майже 110 цих переглядів. І чого було 100... Там було рівно 100 коментарів. Всі ці списали, так? Це капець. Реально списали. І що, реально ці вітання посписували, чи що? Чи я не доганяю? А давайте перерахуємо, то дійсно... А, ні, все-таки списали. Напевно, списав. Бо було 100 коментарів, добре пам'ятаю. Якщо всіх їх перерахувати, то скільки? Ну, добре, це вже не на відео буде. Це вже я сам собі для себе перерахую. Коротше, дружні, на цьому все. Знову відео трохи довго получився. Хоча я казав менше, коментарі знову багато забрали. Навіть при тому, що ви під кожним відео всього 2-3. Але самі бачите, яка кількість. Десь відосів загружено. Тому, ну, не знаю. Хочете, коментуйте. Хочете, йдіть. Не знаю, куди йдете. З вами був Деніс Френлі. Радий був вас бачити на каналі. Ви все це знаєте, тинь-тинь-тинь. Сьогодні без заставки, Іван Гая. Всім пока. До побачення. До наступного відео, тобто завтра. Пока. А сьогодні шорт. Пока.